Йдемо далі. Вибухи у Тирасполі – це чергова провокація Росії. На цьому наголошує речник Одеської обласної військової адміністрації. Про це заявив у своєму відеозверненні. Сергій Брачук звертає увагу на маркування тубусів від озброєння, яким цілили у будівлю так званого Міністерства держбезпеки, невизнаної Придністровської Молдовської республіки. За словами речника, очевидно, що вони російські. Ми прекрасно з вами маємо розуміти, що ці провокації, вони перш за все для місцевого так званого електорату. Росія не може перемогти і не переможе Україну. В Росії нема мобілізаційного ресурсу для того, щоб продовжувати наступ проти України. Тому треба придумати, і це зроблено, провокацію, якусь страшилку про чергових неонацистів, в лапках, начебто пов'язаних з Україною. Все це шито грубими нитками. І оця страшилка має спрацювати на внутрішнього споживача. Тобто залякати і набрати свіжого гарматного місця. Про вибухи у Тирасполі повідомило так зване МВС квазіреспубліки. За їхніми даними, будівлю фейкового Міністерства держбезпеки розстріляли із ручних РПГ. Сталося начебто кілька вибухів. Згідно із повідомленнями, вибиті вікна на верхніх поверхах. Постраждалих немає. Нагадаю, 22 квітня Росія назвала метою так званого другого етапу війни проти України. Це, зокрема, сухопутній коридор до невизнаного Придністров'я. У відповідь наступного дня Міністерство закордонних справ та євроінтеграції Молдови викликало посла Росії через такі заяви.